Доброго вам здоров'я, шановні подоляни! Ми сьогодні продовжуємо рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». Гість у нашій студії – людина, завдяки її розуму, завдяки її досвіду, її рукам, багато наших маленьких подолян мають здатність побачити навколишній світ. Знайомтеся, сьогодні гість у нашій студії – головний дитячий офтальмолог Департаменту охорони здоров'я, завідувач відділенням Хмельницької обласної дитячої лікарні Віталій Суботенко. Вітаємо вас. Віталію Васильовичу, почнемо з самого початку. Дитина народжується і, звичайно, вона бачить. І з якими проблемами можуть стикнутися батьки до першого року життя саме з зором у дитини? Дякую. На першому році життя діти чаще всього зустрічаються з такою проблемою, як кон'юнктивіт і хронічний дакріоцистит. Ну, а також вроджені вади розвитку зорового аналізатора, про яке ми говоримо чуть-чуть пізніше. 50% звернень до дитячого офтальмолога – це захворювання кон'юнктиви, тобто гострий кон'юнктивіт. На перших днях виникають, як правило, бактеріальні кон'юнктивіти, які пов'язані з проходженням дитини через родові шляхи. В подальшому це вірусні кон'юнктивіти, які супроводжують гострі респіраторні вірусні інфекції, коли батьки заражають дитину, чи старша дитина заражає дитину. Ну і також хронічний дакріоцистит, який має перебіг, схожий на гострий кон'юнктивіт. А що це за захворювання? Хронічний дакріоцистит – це хвороба, яка пов'язана з тим, що під час розвитку внутріутробної дитинки, так називаємий нососльозний канал, він має перетинку, яка знаходиться при виході сльозного каналу вниз. І за якихось досі неясних причин в дуже багатьох дітей цей канал не відкривається. Тобто ця перетинка не самоліквідується, і дитинка народжується з закупоркою нососльозного каналу. Чим воно проявляється? Воно проявляється тим, що десь в кінці 3-4 неділі батьки починають помічати, що у дитинки з'являється постійне сльозостояння, гноєтеча. Ну і відповідно вони з цим звертаються до участкового лікаря, чи дільничого лікаря, чи сімейного лікаря. Потім вони попадають до офтальмолога. На перших порах ставиться, як правило, діагноз кон'юнктивіту, проводиться лікування кон'юнктивіту. І через деякий час, коли стає зрозуміло, що лікування кон'юнктивіту не дає ефекту, виставляється діагноз хронічного дакріоциститу, і такі діти попадають на наше відділення на проведення такої невеличкої хірургічного втручання, як зондування нососльозного каналу. Скажіть, будь ласка, це захворювання може пройти само, чи все-таки треба допомога лікаря? Ну, вважається, що на перших, якщо до 3 місяців воно самостійно не проходить, для цього треба проводити масаж сльозного місця, проводити закапування антибіотиків, промивання очей. І якщо на протязі 3 місяців ця перетинка сама не самоліквідується, в подальшому її треба забрати хірургічним шляхом, тому що ця перетинка спочатку стає, буває вона фіброзна, потім вона стає, перетворюється в хрящ, а потім вона перетворюється в кістку, і тоді дуже важко з цією проблемою справитись. Оптимальний срок хірургічного втручання – це 3-3,5 місяці. Ваш контингент пацієнтів до 18 років. Це ми розказували про перший рік життя. Що чекає дитину в 2 роки, в 3 роки з зором саме? Ясно. На 2-3 році життя проявляються такі дитячі хвороби, вірніше, вони вже супроводжують дітей з дня народження, але проявляються вони, як правило, в 2-3 роки.
Частіше всього батьки звертаються з тим, що дитина починає косити або одним оком, або поперемінно одним і другим оком. Тобто у дитинки виникає косоокість. Косоокість, як правило, пов'язана з неправильною будовою ока. Тобто це косоокість, яка пов'язана сидить або на далекозорості, яку своєчасно не виявили, або на міопії, тобто короткозорості, яку теж своєчасно не виявили, або вроджена, спадкова. Тобто, якщо у батьків є косоокість, майже в 50-80% випадків діти мають подібну проблемку. Тому всі дітки в віці після року повинні бути обстежені лікарем-офтальмологом для того, щоб виявити неправильну будову ока, виявити короткозорість, виявити далекозорість, виявити астигматизм, своєчасно його коригувати, і тоді ця проблема не виникає. Але коли проблема виникла і з'явилась уже косоокість, значить тоді треба терміново, я кажу так, якщо вівторок виявилася косоокість, середу її вже треба починати лікувати. Чим швидше батьки звертаються до лікаря, тим швидше ставиться правильний діагноз, тому що косоокості є різних видів, є такі, які пов'язані з будовою ока, є такі, що не пов'язані з будовою ока, є такі, які пов'язані з пухлинами ока, тобто різні аномалії папілярного пупочка, аномалії диска зорового нерва і тому подібне. Тому лікування повинно проводитись з першого дня. Ми дивимося, перевіряємо будову ока, якщо це можливо в дитини в такому віці 2-3 роки. Дітки, як правило, вже гарно розказують картинки. Розказуєте, ми виявляємо поганий зір, є він чи нема поганого зору. Ми дивимося будову ока, лікар повинен перевірити, закапати атропін або другі препарати, які розширюють зінички, для того, щоб подивитися правильно, чи є правильна будова ока, чи є, не є правильна будова ока, і які моменти треба робити. Тобто, якщо дитина маленька, то в 2-3 роки вам вже з такими пацієнтами легше працювати, тому що вони вже про проблему можуть і самі розказати лікарю. Так, звичайно. В два рочки, в три, діти вже говорять, можна з них перевірити зір, подивитися, вони вже... Тобто, допомогти лікарю розібратися... Більш контактні, можна перевірити і зір, подивитися будову ока, зробити рефрактометрію, подивитися очне дно, подивитися, призначити корекцію, тому що лікування косоокості обов'язково супроводжується, як правило, дачею правильної корекції, лікування зниженого зору, хірургічного етапу і потім ще два основних таких етапи, як ортоптика і диплоптика. Ну, говорять, що не таке важке захворювання, як його ускладнення. І якщо б люди частіше зверталися в медичні заклади з тою чи іншою патологією, то лікування би пройшло би набагато легше. До речі, в нашій Хмельницькій області офтальмологічну допомогу надають у двох закладах міста. Яка саме це допомога, де протидіагностику і лікування у нашому сюжеті? Кажуть, очі – дзеркало нашої душі, а точніше віконце, що дає змогу людині отримувати 90% інформації про навколишній світ. Але тільки в тому випадку, коли у нас здоровий зір. Око – надзвичайно вразливий орган, і хвороби його можуть бути спадкові, вроджені, набуті. Багато хвороб органів зору небезпечні та підступні. Без видимих симптомів вони роками руйнують тканини очей. І коли людина дізнається про ці зміни, шанси на одужання мізерні. Аби допомогти пацієнтам із такими складними вадами зору, у спеціалізованому відділенні Хмельницької обласної лікарні освоєно сучасні методи мікрохірургічних втручань. Причин щодо втрати зору безліч. Не останню роль відіграють шкідливі звички, нестача вітамінів, відсутність гігієни, стреси, постійне напруження очних м'язів і нервів. На стан очей впливають також травми голови, шиї або спини, збої в роботі кишківника,
Полюбіть свої очі, радять медики. Тисячі людей могли б зберегти зір до старості, якби їхні захворювання були вчасно продіагностовані. Особливо важливо звертати увагу на появу подібних симптомів у дітей. Сучасне офтальмологічне обладнання дає змогу виявити хвороби навіть у новонароджених малюків. Сучасна діагностика дає змогу лікарю за лічені секунди виявити та відстежити навіть незначні прояви захворювання. З ювелірною точністю проводяться і різні види операцій. Завдяки лазерному променю, який замінив скальпель, такі втручання проходять без крові і досить безболісно, значно знижений реабілітаційний період. Бережіть очі змалку. До речі, порушення зору у цьому віці найкраще піддаються корекції. Витративши зайву годину на навчання малюка правилам здорової гігієни, ви допоможете йому уникнути труднощів у дорослому житті. Нестача вітамінів – одна з причин розвитку очних захворювань і зорових розладів. Дитина має споживати достатньо вітамінів та мікроелементів, призначених для підтримки здоров'я очей. Лікар порадить вам, що вибрати, і найголовніше, якомога частіше бувайте на свіжому повітрі. Фізично здорових дітей хвороби зазвичай обминають. Оберігайте свою дитину, стежте за її самопочуттям. Звертайте увагу, скільки часу дитина сидить за комп'ютером, що дивиться по телевізору, коли виконує домашні завдання. І в жодному разі не намагайтеся вирішувати проблеми із зором самотужки. Віталій Васильович, так все ж таки, яке лікування косоокості і де його можна отримати? Лікування косоокості – це дуже складний і важкий такий етап взагалі вихожування і реабілітації дітей. Спочатку першим етапом ми повинні вияснити, чи є зниження зору дитинки з косоокістю. Якщо є зниження зору, менше 30% обов'язковим етапом йде плеоптика, тобто вправи на покращення гостроти зору. Призначається відповідна якісна оптична корекція, потім проводиться спеціальний комплекс вправ на покращення гостроти зору, і тільки після досягнення 40% і вище, якщо це косоокість не акомодаційна або частково акомодаційна, ми приступаємо до слідуючого етапу, тобто до хірургічного етапу лікування косоокості. Після проведення оперативного втручання з приводу косоокості, слідуючим етапом йде ортоптика і диплоптика, тобто навчити мозок дивитися двома очима. Поставити очі рівно – це ще не є запорука того, що мозок буде дивитися обома очима. Це процес дуже складний. І етап йде приблизно рік, а можливо і 2 роки, і 3 роки. Тобто ортоптичні і диплоптичні вправи проводяться на протязі 2-3 років через кожні 3-4 місяці. І тільки після того, коли ми виправимо зір, коли ми поставимо очки оперативно рівно, коли ми проведемо повний курс ортоптики і диплоптики, можна сказати, що дитинка вилікувана. Це все проводиться в нашій обласній дитячій лікарні, в очному відділенні. Всі види оперативних втручань, всі види абсолютно, я це кажу вам доволі авторитетно, ми проводимо, ніяких проблем кудись їхати, шукати в других областях, чи кудись їхати, чи в Київ, чи в Одесу, немає ніякої потреби, тому що всі ці операції проводяться в нас дуже гарно, і всі види лікування косоокості проводяться теж у нас в відділенні доволі таки успішно. Цю медичну допомогу тільки мають здатність отримати дітки нашої області, чи також приїжджають з других областей на допомогу? Приїжджають і з других областей. Ну, як правило, ми нікому не відказуємо, але приїжджають і переселенці, приїжджають із Вінницької, з Тернопільської, з Львівської областей, Івано-Франківської. Тобто люди чують, приїжджають, ми нікому не відмовляємо. Дитина збирається у дитячий садок. Яка небезпека її може там очікувати? І чого слід боятись також батькам? Ну, перед тим, як дитинка попадає в дитячий садок, вона обов'язково проходить всіх спеціалістів, в тому числі і офтальмолога.
Щороку в дитячих садочках проводяться профілактичні огляди для виявлення дітей з пониженим зором і проводиться відповідна терапія і лікування. В місті Хмельницькому є два дитячих садочка, 38 і 8 садочки, де діти також знаходяться і проводять їм відповідь. Тобто це садочки для людей, для дітей з патологією зору. З патологією зору, з пониженим зором, де їм дають кваліфіковану і лікарську допомогу, і там вже проводять тіплооптику. І так інші. Зручніше, напевне, лікарю звичайно. Тримати протягом цих пару років звичайно. І наблюдати за дитиною, справа спостерігати. Тому, що дітки повинні носити постійно окулярчики, діти повинні прикривати очки, а це не завжди, скажімо так, дітям зручно. Проводити в звичайних садочках, тому що діти то не сміються, то вони не дратують. Тобто, якщо дитина нас знаходить своїх однолітків з такою середовищі. Самою вадою, то вони не звертають на це увагу. Так, і вони всі однакові, ніхто не їх в одному не середовищі, вони всі в окулярах, їм всім проводиться лікування. Також в міській дитячій поліклініці є кабінет охорони зору, де також повинні проводити всі комплекс всіх вправ і поплеоптики, ортоптики і диплоптики. Напевно, саме в цьому віці і виникають більшість травм, правда? Так, звичайно. Коли дитинка як себе поводити правильно попадає дітям? В садочок, там, звичайно, діти спілкуються, там карандаші, там різні речі, там свята, там можуть бути і фейерверки, і інші речі, і можуть бути травми. Травми можуть бути і вдома, тому батьки повинні дуже до цього серйозно віднестися. Червоне око – це ще не значить, що в дитинки кон'юнктивіт. Червоне око таїть в собі дуже багато тяжких хвороб, з яких потім дуже важко дитину провести реабілітацію. Тому при самих найменших симптомах червоного ока мати повинна звернутися до офтальмолога для вияснення причини цього синдрому і проведення відповідного лікування. З травмою у нас дітки лікуються в відділенні тільки, скажімо так, з закритою травмою, тобто контузії, травми, а травми проникаючі, обробка проводиться в очному відділенні обласної дорослої лікарні. Там знаходиться травматологічний центр, який цілодобово сидить там лікар. І в разі травми можна туди звернутися і отримати кваліфіковану медичну допомогу. Як відомо, що для гарного зору потрібно дитині менше знаходитися за комп'ютером перед монітором, гарно харчуватися, побільше гуляти на свіжому повітрі і взагалі бути слухняними і дотримуватися порад лікарів і батьків. Про це у нашому сюжеті. У запобіганні очних хвороб важливе значення має дієта. Експерти радять додати до раціону темно-зелені овочі, листову зелень, капусту, шпинат. Антиоксиданти та поживні речовини, що містяться в них, запобігають пошкодженню клітин. Яскраво-помаранчеві фрукти та овочі, багаті бета-каротином, допоможуть нам зберегти гострий зір. Тому подбайте про те, щоб діти споживали гарбуз, моркву, абрикоси. Жирна риба – джерело кислот омега-3, корисна для роботи багатьох органів і систем організму людини, і для здоров'я очей також. Морські делікатеси – лосось, сардини, тунець, скумбрія – захистять дорослих від запалень вікової дегенерації і синдрому сухого ока. Брокколі давно відомий і шанований як овоч, що запобігає кардіо- та онкохворобам. Не менш корисний він і для органів зору. Пророщені зерна пшениці завдяки вітаміну А захищають очі від шкідливої дії вільних радикалів, можуть зменшити прогресування катаракти та вікових змін. Полюбіть також мигдаль, насіння, горіхи. Сітківка ока потребує цинку. Його з надлишком можна знайти у бобових, яловичині, птиці та гарбузовому насінні. Не забудьте також про селеру, солодкий перець, ківі, яєчний жовток та чорницю. Якщо хочете мати гарний зір до старості, уникайте жирної їжі та продуктів із високим вмістом складних вуглеводів. Вони погіршують кровопостачання судинної оболонки очей.
шкодять нашому самопочуттю і здоров'ю шкідливі звички – цигарки та алкоголь. Дитина збирається у школу. Які тут небезпеки її очікують? Коли діти попадають у школу, тут, звичайно, теж вони можуть, їх чекають такі проблеми, як кон'юнктивіти, це сезонні хвороби. І основна причина зниження зору в цьому віці починається шкільна короткозорість. Тобто, коли дитина зранку до вечора дивиться на близькій відстані, наше око може це робити, але воно розраховано на те, що воно повинно постійно дивитися вдалину і періодично тільки на близьку відстані. Ми ж, коли дитину відправляємо в школу, дитина отримує такі величезні навантаження. Тобто з самого ранку до пізнього вечора дитина дивиться на близьку відстані. Це уроки в школі, потім продовжені уроки в школі, потім у нас йде музика, малювання, потім ми ввозимо ще на інші якісь додаткові на навчання англійська мова, потім вдома телевізор, потім у нас комп'ютер, і о 10-й годині вечора дитина починає лягати спати. І на протязі цілого дня вона дивилася на близькій відстані. Тобто наш організм настільки пластичний, що якщо ми цілий день дивимося на близькій відстані, звичайно, що організм починає перебудовувати своє око з далекозорого на короткозоре. І ось приходить момент, коли при профогляді десь в першому, другому, в третьому класі виявляється, що дитина погано бачить вдалину. І тоді мати звертається вже з проблемою, що дитинка вдалину погано бачить, і при огляді, при діагностиці виявляється, що у дитинки виявляється короткозорість. Короткозорість дуже може швидко прогресувати. І кожен рік може десь набирати одну діоптрію. Тому важливе значення є діагностика хвороби, лікування і профілактика зорових навантажень. Тобто, якщо батьки помітили у дитини ті чи інші відхилення, то потрібно звертатися в медичний заклад. Розкажіть про самолікування, тому що деякі батьки думають, що це пройде само, і тим більше це загрожує дитині в подальшому. Ви знаєте, що офтальмологія – це така енергойомка наука і не настільки точна і настільки складна, що тут про самолікування взагалі мова йти не повинна. Дитину повинен оглянути грамотний спеціаліст, повинен призначити відповідне лікування, діагностику, лікування і реабілітацію. Це також відноситься як до зниженого зору, так і при короткозорості, так і при косоокості, і при других інших хворобах, про які ми говорили. Це кон'юнктивіти, часто можуть ускладнитись кератитами, це дуже важка хвороба. Коли інфекція потрапляє в середину ока, розвивається дуже складна така хвороба, як увіїд. Тому самолікування приведе вас до дуже трагічних наслідків. Ніколи цим не займайтеся. Тобто, якщо наші телеглядачі будуть дотримуватися порад лікаря, будуть часто звертатися, тому що це майбутнє їхніх дітей. І я так думаю, що при правильних порадах, при правильному харчуванні, при свіжому повітрі і у меншому сидінні за комп'ютером цих проблем у ваших дітей не буде. Ми бажаємо вам гарного настрою, доброго здоров'я, на все добре. До побачення.